Організатори 56-ї церемонії Греммі потроху задовольняють нестримну цікавість меломанів. Вони оприлюднили список номінантів і поволі розказують, які зірки виступатимуть на події. На сцені найвідомішої нагороди у сфері музики цього року постануть, зокрема, французький дует «Daft Punk», Фарел Вільямс і Стіві Вандер. Це буде перший живий виступ Daft Punk'а відтоді, як навесні 2013-го гурт видав свій альбом «Random Access Memories». До речі, Фарел узяв участь у записі цієї платівки. Daft Punk'у також дісталося 5 номінацій на Греммі. Це запис року, альбом року, найкраще виконання поп-композиції у дуеті чи гурті, найкращий танцювальний електронний альбом і найкращий спроєктований некласичний альбом. Конкурентами французів у різних категоріях стали Бруно Марс, Робін Сінг, Тейлор Свіфт, Пінк, Ріана та інші знаменитості. Ще однією цікавинкою 56-ї роздачі Греммі стане воз'єднання гурту Eurythmics. На наступний день після церемонії учасники відомого колективу Енні Ленокс і Дейв Стюарт виконуватимуть хіти. Причому хіти «The Beatles». Це буде концерт вшанування ліверпульської четвірки. Запис шоу транслюватимуть по американському телебаченню 9 лютого. Рівно через півстоліття відтоді, як бітли вперше постали на блакитному екрані шоу Еда Салівана. Поки що невідомо, чи будуть присутні на події Пол Маккартні і Рінго Стар. Греммі 2014 відбудеться 26 січня.